У мене інформація, так, що близько 2 місяців тому у вас з'явилося нове відео, яке називається «Просто ніжно так». Приблизно 2 місяці тому вийшов цей відеокліп. Якщо його хтось не бачив, то і ми можемо його зараз показати, я з задоволенням перегляну разом з вами. Ну, ми будемо раді, якщо ви не просто переглянете, а ще й нам трошки розкажете все-таки про це відео. Так, ну, що вам розказати? Пісня написана 3 роки тому, і, власне, довгий час вона чекала своєї екранізації, тому що, ну, що приховувати, зараз трошки важко заробляються гроші, і важко збираються гроші на відеокліпи, бо по копіївці все відкладаєш та відкладаєш. Спонсори та меценати не дуже поспішають нам давати гроші на кліпи. От, ми познайомилися з Костею Михайловим, він сам родом, здається, з Маріуполя, якщо я не помиляюсь. Він створив свою продакшн-студію, яка називається «Студія Маркіза Карабаса». І от він нам 2 відеороботи вже зняв, одну з них ми зараз бачимо. От, а іншу ми от збираємось презентувати на концерті, якщо нічого не зміниться. Знімалися наші друзі в цьому відео. Знімалась Настя Чепелюк, акторка українська з театру імені Лесі Українки, здається. Знімався Сергій Змійок, танцюрист. Знімався учень Андрія Старовойта. От забув, як хлопця прізвище. Звати Денис, а прізвище от забув. Хоча може, ні, здається, Денис, так. Просто ми запрошували самого Андрія Старовойта, засновника фріфайту, знятися. Ну, Андрій якраз в цей час був за кордоном, а нам треба було зніматися, і він прислав на зйомку свого учня на заміну. Ну, і знімалася моя давня подруга. Здається, вона олімпійська чи ні, чи чемпіонка світу. Чемпіонка світу і Європи вона з художньої гімнастики Наталя Годунко. До речі, в неї завтра день народження, можете її привітати. Вітаємо, Наталю. Вона знялася у нас в кліпі. Звичайно, я би хотів, щоб Наталі там було побільше. Ну, режисер вирішив, що її буде стільки, а я би хотів, щоб Наталя там весь час була і щось там це крутила. Було б мені приємніше, щоб тільки Настя багато, щоб була Наталя, щоб трошечки менше хлопці були, які там знімалися у нас відео. Ну, і зовсім мало, щоб було нас. Ми там взагалі зайві в цьому відео. Дуже скромно, дуже скромно.